На цій конференції ми постаралися описати всі ті проблеми, які стосуються перш за все полонених, як цивільних полонених, унікальної категорії насправді для цієї війни, яку іноді дуже важко навіть пояснити, нащо росіянам цивільні українці, яких вони захопили і перевозять через територію Білорусі на територію Росії, так і люди, які не пройшли так звану процедуру фільтрації, так і ситуація з військовополоненими, які безпосередньо описані, в яких умовах, в якому стані вони мають бути. І все це Росія тотально порушує, і при тому, що це процеси, які начебто супроводжують всі війни, але все ж таки це просто глибина порушень, просто жахає. Тому так важливо, щоб суспільство, як громадянське суспільство, так і політики, зважали на це і, по-перше, звільняли ці категорії людей, а по-друге, допомагали підтримати їх до моменту, поки вони будуть звільнені, як в медичному плані, інформаційному плані контакту з родичами, так і просто іноді в гуманітарних питаннях, бо прийшла зима і забезпечення одягом і їжею дуже-дуже важливий аспект. Це, звичайно, мандат Міжнародного Червоного Хреста. На жаль, він тут не є успішним і не допрацьовує, що дуже важливо задати як питання, що не дає це зробити, але теж треба враховувати, що якщо щось не працює, то ми маємо створювати щось нове, що цю функцію виконувати буде. Тут в мене є унікальна позиція, як у нобелівських лауреатів. Це трошки цікавий такий досвід, ми на нього не розраховували, але зараз іноді ми говоримо про ті меседжі, які ми говорили останні 8 років. Але зараз нас чують. Так, так сталося, що з цієї позиції ми зустрічаємося з президентами, міністрами, політиками. Нас запрошують там на Давос, наприклад. І ми маємо можливість там сказати, аргументувати і принести те, що, ну, що можливо вже стали вважати просто фоном. Да? От десь там права людини, це ж у всіх є, то в Європі то все порішено, то все хорошо. Ні. Тому я думаю, насправді, мені так здається, насправді Нобелівський комітет саме це мав на увазі, коли правозахисників вивів на цю позицію і показав, що це важливо для миру.